Вірно ми зробили, коли ми заблокували парламент, коли вони по-бандитськи зупинили процес проведення виборів в Києві, київського міського голови і депутатів Київської міської ради. Рік часу столиця без голови. 2 червня закінчується термін повноважень парламенту. А після того, як Верховна Рада України оголосить вибори, 2 місяці треба проводити виборчу кампанію. Чітко і ясно в Конституції написано. 5 років – це повноваження міської ради. Не більше і не менше. І парламент не право має призначати вибори. Парламент має обов'язок призначати вибори. І тому вони повинні були проголосувати. Але вони бояться київських виборів, бо програють. Бо на київських виборах переможе опозиція. Бо міським головою Києва стане представник опозиції. Вірно ми зробили, що заблокували парламент.